6 років тому, якщо згадувати кривавий лютий 2014 року, події, річниця якихось наближається, я на той час працювала журналістом теж 5-го каналу і була очевидцем тих подій на Майдані. Ми працювали в складних умовах. Насправді було дуже важко і часто дуже страшно, особливо в 20-х числах, коли були вже масові розстріли. Зрозуміло, що наша знімальна група, як і всі журналісти, тоді були з одного боку барикад, бо доступу до іншого, де стояли чорні шоломи, не було. Ми хотіли побачити і зрозуміти, що ж відбувається там за їхніми спинами, але не могли цього зробити. Тобто перед нами завжди був міліцейський кордон, який не давав нам зазирнути по той бік і пройти за ті щільні ряди силовиків. Але з того боку кордону, виявляється, увесь час теж знімали. З того, що стало відомо нам, там працювали оператори внутрішніх військ. Вони фільмували свої будні. Після Революції Гідності дехто з них втік до окупованого Криму, дехто живе в самопроголошеній республіці. І ось 5-й канал кілька тижнів тому отримав відео розформованих внутрішніх військ. Чомусь ці кадри не взяла до уваги Генпрокуратура під час розслідування майданівських справ. Слідчі їх навіть не бачили, до речі. А тепер це відео можете подивитися ви. Тож криваве протистояння очима чорних шоломів, без жодних висновків з нашого боку. Як вони бачили все це, як вони бачили всі події, які відбувалися на Майдані, тепер можете побачити ви. Більше сотні гігабайтів відео, кілька тисяч фотографій. Майже доба безперервного перегляду знадобилася команді підсумків, аби вивчити усі ці ексклюзивні кадри, зняті у таборі силовиків, самими ж силовиками, а потім переглянути їх знову і знову. Усе, аби зазирнути по той бік барикад Революції Гідності, змогли і ви. Мам, пап, не волнуйтесь, все хорошо. Розтерянність. Нас стоїть 500 чоловік, а їх стоїть 10 разів більше. Щоб ви теж це почули. Лучший совет, щоб не пострадати мітинг, як не виходити. Ну, це логічно. Хто ці люди у шоломах, що взимку з 13 на 14 рік стояли в рядах внутрішніх військ і відбивали Банкову від протестувальників? І як самі бачили себе у цих подіях? Прості солдати, які срочники, які прибули, рік відбувся службу. Ми ті самі люди, що ми, а що вони. Просто ми при формі, а вони без форми. Вони собі що хочуть і роблять з нами. І про що думали у найгарячіші моменти сутичок? Центральний госпіталь МВС. Сюди після перших серйозних сутичок на Банковій ушпиталюють бійців внутрішніх військ. Я вставив кирпич. Із постраждалими і вцілілими над відновленням іміджу правоохоронців працює прес-служба внутрішніх військ. Про вечірню розправу силовиків над протестувальниками і журналістами напередодні ані слова. Ми не стоїмо ні за яку партію, чи за опозицію, за коаліцію. Ми стоїмо просто для охорони порядку, щоб люди самі собі не зашкодили. То був наказ бити, не бити людей? Що було взагалі? Що з тими наказами? Наказу у нас немає такого наказу, щоб бити людей. Такого звичайного наказу ніхто не дасть. 8 грудня – тимчасове перемир'я, на Майдані – марш мільйонів, на вулиці Грушевського – невелелюдний концерт. Неподалік дівчата з Майдану закликають силовиків приєднатися, не спрацьовує. За кілька днів починається масштабний наступ на барикади. Та до справжнього пекла ще далеко. У паралельних всесвітах вдається відсвяткувати Новий рік. На Майдані сотнями тисяч вогнів, на Банковій – феєрверком у повній тиші. Замість подарунків із ВВшниками ручкається тодішній командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк. Менш ніж за 2 місяці він втече до Росії.
А це вже феєрверки іншого штибу після ухвалення драконівських законів 16 січня. Атмосфера на Грушевського розжарюється. Я передаю привіт городу Донецьку. У нас тут весело, снігу багато. Продемонстрували бутилки запалювання сміття. Сказали, що гобліни смерть вам. Тобто, вулиця Грушевського остаточно стає межею між двома світами. Майданом, що вже не боїться, і владою, що боїться іще дужче. Це треба прекращати. Розмовами про політику у лавах внутрішніх військ не гребають. Намет у дворі неподалік готелю «Київ». Тут гріються, міскують та роздають інтерв'ю про Майдан. Значить, настільки, мабуть, людей все достало. Що ти будеш розказувати своїм дітям об цих подіях? Так, як воно є. Я думаю, діти, зараз 21 век, є інтернет, діти так увидять. Будеш спрашувати папа, що ж було там реально? Так, да, реально все розкажу. Дякую вам за сумлінне виконання службових завдань. Двадцять січня 2014-го. Поки на Хрещатику оговтуються від перших смертей революції, на Грушевського урочистості. Після прийому медалей – обід. Польова кухня – просто неба. Їжу підвозять сюди околицями і дворами. Подалі – від спалахів. Гріються тут майданівськими методами, підкидаючи дрова у діжки. Були міста, коли було і прохладно, а були міста, коли мінус 15, а тобі жарко. Везде хорошо діло сніг. Поэтому ми тут, да? Кабмін Міністерства фінансів. Коридори будинку уряду цієї зими не бачили. Стільки краваток, скільки шоломів та кийків. Тут внутрішні війська розквартирували на час Революції Гідності. Тут же вони спали покотом прямо на підлозі. Європейські правоохоронці відпочивають, дядьки, колеги, Беркута. У підвалі ж Кабміну відпочинок більш активний. Тут же груповий перегляд телевізора. Та не розвагами єдиними. Не церемонитися з людьми на Майдані силовиків благословляє московський патріархат. У промові священник слів не добирає. Забрали сали від хайстопників, парюк, насильників, алкоголіків. От туди. Поставили проти вас. Сказали, це народ. Це не народ. Це 12 лютого, а вже за кілька днів після цієї полум'яної промови настане кривавий вівторок. Силовики штурмуватимуть Майдан, лік загиблих піде на сотню, а смерть навідається по обидві сторони барикад. А ще за кілька днів ті, кого боронили і чиї накази виконували, втечуть, а себе виправдовуватимуть, ховаючись на окупованих територіях. І як мантру повторюватимуть тези російської пропаганди. Цей проєкт готувався багато років з спецслужбами різних країн во главі США. Безпосереднього керівника так званої антитерористичної операції, що обернулася країні Небесною Сотнею та 13 загиблими правоохоронцями. Станіслава Шуляка оголосять у розшук. Від звинувачень у дезертирстві та масових вбивствах він переховується за Порєбріком. Ані проникливих слів наостанок, ані мудрих висновків. У історії, яку ми вам намагалися розповісти, не буде влучної кінцівки. Бо сама історія ще не розставила крапок над «і». Справи Майдану досі не доведені до вироків, а до тих, хто роздавав злочинні накази правосуддю, не дотягнутися. Поки що. Олена Соловйова, Анна Несевра. Підсумки тижня.